Дорогу молодим. Дитяча філармонія відкрила третій концертний сезон. Участь у ньому взяли кращі вихованці музичних шкіл міста, переможці та лауреати українських і міжнародних конкурсів. Не обійшли увагою мистецький захід і впливові меценати. Свою підтримку у його проведенні надав народний депутат Володимир Зубик. У свої 8 років Божен Царіцин грає на роялі як справжній віртуоз. Я брав участь і в Києві, і в Черкасах. Це перелік тих міст, де хлопчик вже підкорив сцени. На відкриття третього концертного сезону Черкаської дитячої філармонії приїхав з Києва. Першою з вдалим виступом його вітає бабуся. Ми зовсім не переймаємося тим, що чи буде він визначним піаністом, чи він просто буде грати, можливо, своїм дітям і буде їх навчати. Головне, щоб він був хорошою людиною, щоб він розумів, що є мистецтво на цьому світі. А ось зі своїм майбутнім 16-річна Вікторія Швець вже визначилася. Дівчина мріє стати оперною співачкою. Тяжко. Подібні заходи, переконана молода співачка, відкривають перед талановитою молоддю великі перспективи. Ми можемо здобути досвід виконання на великій сцені, ми працюємо з майстрами, це дуже для нас велика честь. Виявити молоді таланти та допомогти їм у розвитку – такою є основна мета дитячої філармонії, розповідає її куратор Віталій Дука. Але без меценатів, говорить, проведення таких заходів було б неможливе. Коли талант дитини замічений, і коли замічають його благородні люди, це, зокрема, Володимир Зубик, який вже вдруге нам допомагає своїми подарунками, своїм відношенням, толерантністю до дітей. І діти, саме головне, вони повинні обласкані бути публікою і нами, дорослими. За дорученням Володимира Володимировича Зубика дозвольте привітати дитячу філармонію з відкриттям чергового концертного сезону, побажати творчих успіхів, натхнення, процвітання. Хай завжди будуть повні зали на ваших концертах. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Вікка, новини.